релаксація диких тварин та птиці на певній території мисливських угідь припадає зазвичай на кінець січня. Старший єгер Юрій розповідає, що така процедура обліку проводиться, як правило, після закриття мисливського сезону. Таким чином дізнаються, скільки необхідно заготовити кормів. Починаємо підкармлювати кожну декаду, тобто в 10 днів, обов'язково виїжджає єгерський состав по кормушкам, розкладують корма, смотрим по степені поїдання, де більше підлажуємо, де не підлажуємо, де не потрібно, де є. Ну, кормушки виставляємо в основному там, де більша інтенсивність животних. До таксації залучили понад 130 мисливців. Вони розділилися на групи і обходили територію. Например, если кабана, то на каждую 1000 гектар у нас имеется 4 кабана. Если брать косулю, то на каждую 1000 гектар у нас имеется 18 косуль. А что касается остальных зверей, если взять зайца, то зайца 25 голов на 1000 гектар. Разрешается охота с 20. Мисливський сезон вважається закритим на зайців та фазанів. На лисиць та вовків можна полювати до кінця лютого. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».